Чи може існувати життя на Марсі? Чи є спосіб побудувати там космічну станцію? Та як охолодити Венеру? Відповідь на ці питання намагається знайти 9-річний Богдан, учень Лозівської школи. Допитливий хлопчик захоплюється астрономією, обожнює зірки. Однак можливість заглянути у телескоп йому раніше не випадала. Новина про відкриття обсерваторії у його школі дитину вразила. Каже, кілька разів уже використовував новий телескоп. Я ще так думаю, що так про Венеру. Чи можна туди багато, так від сонця її так поставити, відбити, так би сказати, від сонця такими великими дзеркалами, що промені просто би відлетіли. І туди направити багато льодових астероїдів, аби вони її остудили, і там вже можна було би так би жити би. Направити повітряну оболонку, так би сказати. В обсерваторії проходитимуть уроки астрономії. Окрім цього, планують проводити заняття астрономічних гуртків, науково-дослідні роботи Малої академії наук. Відвідувати її зможуть також усі охочі, жителі громади та гості. Для вчителя як астрономія – це неоцінений скарб, тому що уроки астрономії не тільки ми можемо вивчати, маючи ось навіть ту комп'ютерну техніку, а маючи такі засоби, ми можемо ці об'єкти спостерігати. Я маю на увазі небесні об'єкти, дійсно, реальному так, часі. У створенні обсерваторії Байковецькій громаді допомогла програма «USAID Добре», що виділила на обладнання понад 120 тисяч гривень. Ще 90 тисяч взяли з бюджету громади. Ця громада вибрала покращення освітніх послуг. І один з напрямків покращення освітних послуг – це обладнання для шкіл. І це саме тому був обраний такий проєкт. Загальна вартість проєкту від нас – це 10 тисяч доларів, але ми надаємо ці кошти лише за умов співфінансування. Облаштувати приміщення обсерваторії допомагають школярі. Кажуть, роблять це із задоволенням, адже тепер мають можливість зробити знімки інших планет. Я дуже радий, що у нас буде така обсерваторія, тому що діти можуть прийти туди, зробити свої перші знімки, і, можливо, вони навіть надихнуть когось. І хтось може навіть стане видатним фізиком або зробить якесь велике відкриття в нашій історії. Це є дуже добре. І я надіюсь, що в майбутньому по селах, в цілій нашій країні буде побільше таких обсерваторій, і вже навіть наші діти, наші майбутні онуки зможуть так само там дивитися на зірки, спостерігати за планетами і робити нові відкриття для себе і загалом для цілого світу. Думаю, під час відкриття цієї обсерваторії буду ходити, бо цікаво дізнатися про якісь сузір'я, зірки, можливо, якісь планети. Технічна обсерваторія складатиметься із двох частин – телескопа для візуального спостереження за небесними тілами та фотографічного інструмента для досліджень сонячної системи. Телескоп настільки потужний, зазначають науковці, що глядач зможе побачити навіть хмари на Юпітері. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.